Життя яскраве, переконуємо ми вас нашою програмою, додаючи барв кожному з вас розмовами з нашими дуже цікавими гостями. Сьогодні ми додамо барв і розмовою, і тими прикрасами, які ви побачите в нашій програмі. Знайомимося. Ольга Попова. За освітою – юрист. За талантами – майстриня-рукодільниця. Попри тривалий досвід роботи на цілком, здавалося б, нетворчих посадах, все свідоме життя прикрашає світ довкола себе творіннями власних рук. Кохана дружина, щаслива мама, а в нашій програмі – чарівниця натурального каменю. Пані Олю, вітаю вас. Склалося так, що гості нашої програми зазвичай це люди, котрі прийшли зі своїм фактично захопленням, яке стало роботою. Мабуть, так сталося і у вас? Так сталося і в мене. Я за освітою юрист. Я маю 19 років юридичного стажу. Ще й стажу, бо освіта – це таке, знаєте. Я працювала і я була до недавнього часу юристом Івано-Франківського хлібокомбінату, останні 10 років. Але так в житті склалося, що захоплення таки перемогло. І а скільки тоді це захоплення тривало, якщо стаж я там прикидаю? Так, а я вам розкажу, історія – це не сімейна легенда, це я можу вам до року сказати, коли я почала займатися прикрасами. Мені було 12 років, і моя мама подарувала мені журнал «Бурда». І він мене настільки захопив, ну це ж Радянський Союз, стався таке сіре, буденне, а там такі яскраві фарби, і більше за все мене захопили майстер-класи, які там були. Там фраза, яка я прочитала в цьому журналі, досі переслідує мене, там було написано, що підіть в магазин рукоділля і купіть бусини такого-то діаметру, щоб створити там серьги, які мені сподобалися. І ну ви розумієте, та нічого в магазинах немає. Це магазин рукоділля, де можна це купити. А цього нема де купити. А це нема де купити. Та я це так гарно запам'ятала, але я знайшла вихід. Я з маминих там старих намист почала складати. Інструменту не було. І я почала це робити манікюрним маминим приладдям, тобто щипчиками з манікюрного набору. Я так по наїттю зрозуміла, що це можна робити, і так потрохи-потрохи я почала робити прикраси. От мені було 12 років. А, ну це дуже цікаво, тому що насправді в той час їх і купити не дуже було, не тільки сам матеріал, але і ці прикраси не продавалися у нас, біжутерія, це було таке щось, вау, правда? Так. А ви вже така була модна в школі, так? Модна в школі була, робила мамі, робила подругам, робила своїм родичкам. Тобто я 12-річною дівчинкою, я почала захоплюватися рукоділлями серйозно. І була ще така передача, називалася «В гостях у казки». Це для моєї родини був справжній кошмар, тому що показували казку, а після цієї показували поділки, які присилали діти зі всього Радянського Союзу. Я, надивившись цієї передачі, питалася щось зробити собі, різала безбожно мамини там комбінації. Ну, тобто це така... А, бо там кружево було, я здогадуюсь, що там різались комбінації. На нашій мамі там три комбінації, коли там можна і одною бійтися. Тобто є, були речі, я почала перешивати. Тобто я жіноче рукоділля практично вмію всі робити. Але от, ну, прикраса – це таке захоплення. А чому зупинилися на прикрасах? Так повелося? Чи це були замовлення? Чи ви для себе як отримали? До недавнього часу взагалі це було тільки для себе і на подарунки своїм подругам. Я навіть їх не фотографувала. Тобто от, поки ми з вами говорили, та, я вже намалювала, я вже знаю, яку прикрасу я присвячу вам. Тому що я коли роблю прикрасу, навіть якщо там комусь на замовлення, я роблю прикрасу, поспілкувався з жінкою так, як я її бачу. От, наприклад, на мені зараз намисто, це присвячено Люди Ліник. Намисто її родині. Сім монет – це шість членів родини і один цуц. Тобто, Ліночка, ти надихаєш, звичайно. І, до речі, я дуже Люді ще в одному питанні дуже благодарна, тому що вона мені зараз передала, я вважаю, що це такий сімейний скарб. Це намисто її бабусі, вона мені дуже так гарно про нього розказувала. І я перероблю їй до Пасхи якраз намисто. Ну, я вважаю, що це родинний скарб. Я до цього дуже бережно відношуся і дуже з повагою відношуся до таких речей. Тобто ті намисти, які передаються з покоління в покоління. От я мрію, щоб мої намисти колись, ті, які я роблю, так само передавалися були як скарб, передавалися з покоління в покоління. Тому що я зараз вже вийшла на якийсь там новий рівень.
я працюю, ну, купую більш дорогу фурнітуру, є навіть зі срібними прикрасами, якщо можу собі дозволити мої замовники, або я там сама собі хочу. І я хочу, щоб ці намисти так само колись, там, через покоління, через два, радували своїх там. Ну, добре, ми згадали минуле, згадали те, коли не було, так, фурнітури, не було намистинок. Зараз це все є. З якими матеріалами ви найбільше любите працювати? І якщо говорити про дизайн, ви вигадуєте, ви берете старовинні і десь привносите, якось це буває дуже по-різному. В основному я, ну, це мікс, звичайно, тому що я дуже багато переглядаю альбомів, дуже багато їздили по музеях, я дуже часто буваю в Коломиї в музеї, я дивлюся на старінні вишиванки, але, звичайно, наше життя – це сучасне життя, та? Воно вносить свої корективи. І прикраси стали більш мобільнішими, більш, ну, такими інтерактивними, такими, щоб можна було одягти і в піри, і в міри, в добрі люди. Та? Ми вже, ну, не можемо одягати такі прикраси, як носили там наші бабусі, там, кілограмові. Це важко. Я була на фотосесії, це дуже важко. Ну, власне, оця прикраса – це десь з того стилю, що й на та, вас. Так? Ну, я не знаю, наскільки це важкий, але коли одягати ще кілька разків на миста, так як це носили наші бабусі, то це, то скажу я вам так за годину фотосесії, що я добряче втомилася. Наразі от ми бачимо в такому це все-таки натхнення черпалося у старовинних. Так, звичайно. Це старовинне намисто, яке зроблено під вишиванку. Ну, під вишиване плаття, це особисто моє намисто, до речі, це воно стало то намисто вже такою візитною моєю карточкою. Мене по ньому вже багато людей впізнає по тому намисто. Тут інша колористика зовсім, але мені видається, що це теж щось. Це намисто так само, але вже більш сучасне. Воно зроблено для молодої дівчинки. Я його назвала «Мамина любов». Це моя подруга замовила для своєї донечки, яка вчиться зараз за кордоном, під вишиванку. Але дівчинка молода, вишиванка вже сучасніша, і тому така колористика. Ну, тобто найчастіше все-таки під вишиванку намисто? Ні, чи? Ні. Ну, це зовсім, це таке під вечірню сукню. Це сучасне намисто, це, та само, це моя особиста власність, це зроблена мною для мене. Особисто. Це знову щось таке етнічне, вже, так? Ну, цьому... Звернемо. Намисто попереднє, йому вже дуже багато років, до речі. Воно одне з перших цієї теми. Це морозний агат, я його робила так само. Це всі намисто, які зараз не представлені тут, це мої. Це моя особиста колекція моїх особистих прикрас. Це намисто зроблено років 7, тому я вже точно не пам'ятаю. Це я зробила його для себе, от я так побачила тоді. Я його ношу доволі часто, доволі часто, під різні вироби. Але я, розумієте, я люблю прикраси, я їх вмію носити. І я починала з того, що я робила їх для себе, особисто для себе, для своїх подруг. І тому я отак бачу, я жінка яскрава, я вмію це одягти і подати. Тому я завжди, на мені от, ну, багато всього, і я так люблю. І натуральне каміння люблю, ну, безбожно просто. Ну, от бачите, ви кажете, на вас багато всього, я заперечу, бо ви дуже зі смаком маєте одягні лише коралі і яскраві губи. А от якщо багато всього, це вже трішечки з іншої області. Ні, ну, я маю на увазі, що... Це вже не до яскравості належить. Зараз ще до фотографії ми повернемося. Ось тут є вироби, які, власне, автентичними ніяк не назвеш. Ні, це сучасні прикраси. Зв'язок з вишиванками, так. Але я бачу матеріали. Я там на фотографіях так не помітно, я бачу матеріали. Ви зазвичай використовуєте все-таки натуральні каміння. Дуже, я, тому що в тих магазинах, про котрі ми казали, так, з намистинками, там ж все-таки більш... Дуже рідко є. Ну, це просто, знаєте, для колористики, для чогось там ще. Це хрусталики вставлені, але це рожевий агат. Я можу взяти. Це рожевий агат. Дивіться. Я знала, що я беру. Це рожевий агат і це натуральні каміння. Каміння купую, є постачальники, вони мене вже знають. Я дуже багато постачальників, які привозять, це Індія, Китай, і Росія, тобто багато. Тобто ви в біжутерію в такому прямому сенсі цього слова не святкуєте? Іноді я роблю. З пресованого каміння, навіть скла, буває. Бувають гарні, але, ну, переважно я працюю з таким, ну, з натуральним камінням. Це... Що стосується роботи з натуральним камінням, то існує така, ну, я не знаю, правда, міф, що все-таки воно несе в собі якесь навантаження. До речі, це попереднє, це теж, це, було, це, так? Оце пресоване каміння, так.
Це не натуральне каміння. Так? Та. Це просоване, але виглядає воно. Так. Особливо, якщо це говорити про кадр, можливо, так наживо, коли дивишся, то й помітно, а в кадрі... Ні, воно наживо виглядає дуже гарно, дуже тому гарно що тут виглядає. Дуже гарно. То це хто собі що знову автентичне. Так. От повернемося до мого запитання щодо енергетики каменя. Ви враховуєте це? Так. Ви обговорюєте це з клієнтом? Як ви ставитеся до таких речей? Я до цього ставлюся дуже серйозно і поважно. До речі, хочу сказати, от я два слова скажу ще за старовинні намисти. У мене були випадки, коли я не захотіла, не змогла, бо каміння наскільки було, знаєте, мені слячно було його брати в руки. Натуральне каміння куплено на базарі, куплено, от каміння, коли приносять ті люди, які отримали його в спадок, отримали, воно зовсім інше. Розумієте, у наших жінок була дуже така тяжка доля в Україні. Вони багато пережили. І я вважаю, що якщо каміння продалося, продають каміння. То з біди. Да, або з біди, або, можливо, просто це неповага до свого роду, якесь от є таке у мене відчуття. І було таке намисто, я просто не змогла з ним працювати. Я сказала, що я з ним працювати не буду, це просто. А от коли приносять от реально, ті, що отримала в спадок там, і є такі дуже цікаві багато історій, там, коли розказують, що дітей було багато, бабуся одна і намисто одно, то поділили донькам там по три. Так? То знаєте, з цим намистом воно аж тепле. От з ним так приємно працювати. От три ризочки той, три ризочки той, три ризочки той. Розумієте, це лишилося в родині, це лишилося, це такі надбання, такі сімейні, такі спадок. Але ви зараз говорите про те, що камінь він наче набирає цієї енергетики, так? Так. Моє питання стосувалося трішки іншого, те, що говорять про різне каміння. Тобто оцей камінь має таку енергетику, цей краще не носити молодим, той краще саме камінці. Так. Чи це все міфи? Я вважаю, що ні, щось в цьому все ж таки є. Але знаєте, я до цього ставлюся теж трохи з іншої сторони. Каміння нас кличе само. От іноді клієнтка приходить і каже, що я хочу там зробити 100 год, я там побачила там-то. Але коли вона перебирає, от бере в руки, до рук, щось інше, воно її покликало, воно її позвало. І іноді міняється діаметрально. Тут відповідна енергетика так, є? Що? Є, я думаю, що воно є. І кажуть, що каміння в наше життя приходить тоді, коли воно потрібно. І ми самі не знаємо, що воно нам підсилює, ми можемо самі не розуміти це. Це ми говоримо про натуральне каміння. Так. Тому краще, мабуть, коли це просто біжутерія, прикраса, яка там підкреслить якусь деталь сукні, деталь гардеробу, так, то краще нехай це буде не натуральний камінь. Можливо, і так. Він не має енергетики. Можливо, і так. Скло, воно таке, мертве. Можливо, і так, для когось без так. Без сили. Можливо, і так, для когось. А люди, які в це вірять, воно підсилює їх. От, наприклад, яшма, вона підсилює жіночу енергетику. І дуже багато жінок, які от вірують в те, що вони стають, якось розпрямляються. Рожевий кварц допомагає знайти кохання. І це реально. Чого я так хапнула це? Люди, які дівчата молоді, виходять заміж, кажуть, що воно, але знаєте, я думаю, що це на рівні підсвідомості. Так, людина себе налаштовує. Це дуже гарна легенда. Легенду цю підсилює твоя підсвідомість. Та, і воно якось так запитувалося, що це швидше легенда вже діє на людину, а не сама сила. Я думаю, що скорше легенда діє все ж таки на людину. Та. Людина може себе, знаєте, в чому завгодно переконати. Коли це гарне щось, то хочеться в це вірити, звичайно. Щойно проскочила я, на жаль, ми повернемося, бо я побачила дуже цікаву річ, котра, знову ж таки, з автентичних. Що ж це, я така криворука. Зараз. А, ось вона. Це королі зі згардами, так? Да. Згарди окремо, намисто окремо. Є зразки старовинні, але є і ваша, напевно, якась творча фантазія. Де оця межа? Наскільки дозволяється тут, це поєднання? Знаєте, це якісь такі сакральні вже штуки, розумію. Але все рівно воно я роблю все ж таки в сучасному стилі, тому що я працювала в Карпатах, я була директором одного з готелів в Карпатах, і я в перший раз там побачила саме аутентичне намисто. І коли приїхала у 2014 році додому в відпустку, якраз Всеволод Божелук
я побачила його роботи, оце якраз його згарда. Я пізнала. І я у нього купила ці пару штук, я маю і особисто, це так само моє намисто. Я роблю їх вже більш сучасно, тому що це вимагає, ну, є якісь там вимоги життя. І є зараз дуже багато майстри спорять, от так, ті праві, ті не праві. Я вважаю, що ну, ми живемо в сучасному світі, ми хранімо коріння. Тобто канонів все-таки нема? Я думаю, що канонів не є. Взагалі-то колись були канони якісь, але зараз вже є майстри, які притримуються канонів і кажуть, що вони їх притримуються. Ну, я цих канонів не бачу, тому що музейні експонати і сучасні, вони дуже сильно відрізняються. Щоб зараз не говорила, але зараз, як я ж кажу, що сучасніша фурнітура, щось ще. І люди, ну, притримуватися тих канонів, то, в принципі, вже, певно, і вимога часу зовсім інша. То я особисто не притримуюсь канонів. Хоча я маю намисто так само там сім'ю з гардами, це по канонах, все. Але воно все рівно по-іншому складено, воно вже не так складено, як ті старовинні намисто. Ну, але цікаво знати, але можна творити. А скажіть, будь ласка, от ця творчість, вона виключно інтуїтивно від таланту, чи це все-таки є якась наука, є якесь навчання? Ну, вчитися нема де, це однозначно, я не вчилася ніде. Я єдина, що були курси колись по основам біжутерним, тобто як прикріпити замочок, тому що я там деякі це речі... Технологічна досу... чисто. Так, і дуже багато всього, ти приходиш в магазин, жити не знаєш, для чого воно. І колись у нас проходили такі курси, я навчилася там деякі речі, просто зрозуміла, для чого вони потрібні, чи я буду їх використовувати чи ні. Але весь час я вчуся, я дивлюся роботи інших майстрів. Ну, але розумієте, мене надихає от реально. Я не знаю, як я роблю прикраси. У мене питають люди зараз, от я читаю статтю про озеро Синевір, ми там були, так? І написано, що в окруженні там зеленого лісу знаходиться перлина Карпат. І у мене є намисто Синевір. Тому що були сині намистини лазурит, зелених ризопрас, і у мене є намисто синівір, тому що в окруженні синього лісу чи зеленого лісу синє озеро. То я не знаю, як це виходить, розумієте? Тобто надихаєтесь ви всім, надихаєтесь природою, надихаєтесь людьми, ситуаціями, історіями. І ну це зовсім літ. Як воно називається, до речі? Лілея. Це, до речі, зроблено для самоцвітів. Це от я з ними співпрацюю, це для них я зробила це намисто. Так. Таке дуже-дуже літнє і яскраве. Теж для юної дівчини, мені видається. Хоча... Не знаю, замовницю я не бачила. Хто як відчуває? З яким матеріалом найбільше, ну якщо говорити про енергетику каменю, там є вона, нема, це щось таке зовсім з перлинками весільне. Це весільне. Це вже пішло весільне, та зараз це є колекція весільна, так. Наскільки, ага, тут їх багато, так? Весільних колекцій ціла. Це оцей браслет, він їздив зі мною в Карпати. Це хризопрас каміння називається. Це от є сережки. З яким камінням вам найприємніше працювати? Є таке? От що я люблю дуже... ви кажете, в руки от беруть і відчувають. Я люблю агат. Дуже люблю агат, його дуже багато видів, він різнокольоровий. Я його дуже люблю. Люблю дуже працювати. От, ну, це остання моя така любов, це взагалі. Це аквамарін. Він мені дуже личить, і я його як побачила, я в нього вчепилася. Зараз маю цілу колекцію, так само називається «Холодне серце», таких от подібних прикрас. Це... Чому називаєте колекції, ну, то, чому ви даєте їм назви? Це десь передбачає якісь виставки, якісь... Ні. Ну, чи мені це вам важливо? Це мені важливо. Це ж ваші коралі, вони можуть просто називатися коралі, голубі, зелені. Ні. Тому що, розумієте, я не роблю прикраси просто так. От кажу вам, що от люди там розказали мені там історію, поки я забирала у неї з гарду про свою бабусю, про монети, які вони там різали, продавали. І у мене от були оці прикраси, ну, були матеріал, і я прийшла вдома і склалася це намисто. Воно, ну, від розмови з людьми, розумієте? І тому є намисто, вона для мене берегиня. От розумієте, вона для мене берегиня свого роду, тому намисто називається берегиня, і це воно присвячене Ліді Люми. Цікаво, дуже-дуже тому цікаво. Я... Ну це десь таке одухотвореність свого роду прикрасам тоді переходить, коли... О, ну це взагалі ж це грибінець, так? Грибінець, це весільна, це колекція весільних прикрас. Тобто, що входить до, як то кажуть, ми почали з намист, ми почали так. З цього, а розумію так, що це дуже-дуже широко. Що входить в творчу те, що називається так? Творчі майстерні. Це дуже багато всього. Це листівки.
запрошення весільні. Та це зараз у мене є дуже великий корпоративний клієнт. Ну, це майстер-класи для дітей. Це є дуже великий замовник зараз прикрашання пасхальних кошиків і вінки на голову. Це дуже... Якщо говорити про прикраси, бо вони нас зустріли, так би мовити, то сережки, браслети, намиста, сутуари, ну це теж намиста, тобто все, що стосується. І навіть якісь там заколки. Заколки, грібенців, шпільки, гренадлі, так само. Таке зимове, правда, воно весільне, але воно мені зимове, не знаю. От гренадлі для волосся. Додуматися на гренадлі причепити прикраси, це... Це дуже гарно, це ідея. Це розтяжки. Це... Ну, знову ж таки, це треба самі дійти до цього або десь вичитати. От якщо говорити десь, про такі... Десь щось бачиться, ну, в інтернеті. Якщо ви бачите, то ви все одно не знаєте, як це зробили. Сідаєш і вчишся. Ти всі сідаєш, доходиш... Методом тика, так. Фактично методом тика. Але розумієте, я вже цим багато років займаюся, то мені вже, певно, ну, якось по наїтію якісь речі робляться. Я проводила майстер-класи по прикрасам, замовила мені одна компанія, щоб я прийшла для них і провела для їхніх дівчат. І я ніяк не могла зрозуміти, я біжутерна проволока така, на яку я роблю браслети, і дівчата не могли ніяк, ну, тут, бачите, вона така от, закрутити ці штуки. У них воно виходило в різні сторони, а вони не могли. Я це роблю вже, певно, закритими очима. Отак, як тому це вже просто приходить з опитом, і є якісь речі. Я потім дивлюся інші роботи, вони якось зроблені по-іншому. Ви можете сказати, що ви себе знайшли в цьому? Так, я себе знайшла в цьому. Хоча ви не сумуєте за юриспруденцією? Хто вам сказав, що я не сумую? Я не походжу на роботу. Так? У мене маленька дитина річна, я в 6 місяців вийшла на роботу, я вже 6 місяців працюю на роботі. Юристом? Не зовсім юристом, я працюю в HR-відділі. Та. Ага, ну тобто ви належите до тих людей, хто вміє і може все поєднувати. Так. І в цьому теж яскравість життя, неймовірна яскравість життя. Я дякую вам за ці емоції, дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що всі ці емоції відчули наші глядачі також, тому що мрії можуть бути паралельно, їх може бути декілька, їх потрібно обов'язково втілювати. І обов'язково не розчаровуватися, і обов'язково не зупинятися. Живіть яскраво і дивіться нас. До зустрічі.